Миколаївщині завершився чемпіонат півдня України із пауерліфтингу. Сотні спортсменів змагались за можливість представляти нашу державу на всесвітніх змаганнях, які проходитимуть восени у Польщі. Участь у чемпіонаті взяли спортсмени з усієї України. Адже якщо представникам інших регіонів не вдасться завоювати місце у збірні цього разу, буде можливість спробувати ще. Аналогічні змагання відбуватимуться ще тричі. Таким чином, організатори вирішили ще й продемонструвати свою громадську позицію стосовно ситуації, що склалась із Кримом та Донбасом. Имеет место проводить все-таки в разных регионах. Почему? Хочется еще раз доказать то, что Украина, она единая, она целая. И даже если вы видите вот баннер, да, на баннере есть Крым. Крым – это территория Украины. Украина единая. За можливість потрапити до збірної спортсмени змагались у двох видах пауерліфтингу – становій тязі та жимі-лежачі. Решта вправ дуже затратні, потрібно привозити спеціальні металеві піддони та станки. За результатами цих вправ найкраще себе продемонстрували саме миколаївці, зокрема жіноча команда. 16-річна Яна зайняла перше місце у категорії до 60 кг. Дівчина за півроку занять спромоглась виконати норматив на майстра спорту, взяти участь у чемпіонатах різних рівнів як в Україні, так і далеко за її межами. Мені подобається цей спорт. Він робить сильніше дух, він укріпляє. Пауерліфтери стверджують, що цей вид спорту одночасно і легкий, і складний. З одного боку, неважливо, чи маєш ти природні дані. Для перемоги потрібне лише бажання. З іншого, саме бажання може і не вистачити. Одній з миколаївських спортсменок Наріне бажання вистачило. В общем, за год я проучаствовала на 8 соревнованиях, і чемпіонати України, і чемпіонати Європи, і Кубок Южного регіону, і Кубки Європи України. И все это завершилось, ну как завершилось, на данном моменте чемпионатом мира, где я заняла первое место, сделала мастера спорта международного класса. И вот, 8 соревнования за год. На цих змаганнях Наріне перемогла в абсолютній першості. Зізнається, що навіть не сумнівалася у результаті. Спорт – це життя, але для них це ще й можливість довести самим собі та оточуючим, що вони здатні на все. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.